Так, з хорошим настроєм цього дня йшли на свято наші ветерани. Біля приміщення міськвиконкому учасників Другої світової війни зустрічав музичний супровід духового оркестру. Сивочолі дідусі і бабусі з посмішкою на вустах заходили до урочистої зали. Перед святковим засіданням ми поспілкувалися з ветеранами війни. Ви пам'ятаєте, де ви зустрічали День перемоги? Я зустрічав у Германії, город Фрайбург. Скільки вам років тоді було? 19 років. А я пішов на фронт, мені ще не було 18 років, а 17 з половиною. Но я пішов, я попросився. Мене виганяв этот воєнком, подполковник. Марш отсюда. А за третім разом я попросив, він мені согласився, я пішов на фронт. Ви пам'ятаєте День перемоги 45-го? Звісно. Звісно. А що ви пам'ятаєте? Який цей день був? Розкажіть нам, будь ласка. Я був дежурним на радіостанції і прийняв перший новость у полк. Служив при 66-му артилерійському протитанково-істребительному полком. Що відчували в той день? Ну, радость і ще раз радость. Пам'ятаєте день 9 травня 45-го року? Помню. Так, що було в той день? Ми приїхали якраз на Білоруський вокзал. Вот. Мы раньше отправили на повышение курсов. Вот. Мы приехали, а уже день подряд был. Вот, объявили. Какие ваши відчуття были того дня? Слушайте, это вообще нет даже слов, как выразить. И плакали, смеялись, что хочешь. А что бы хотели побажати нашей молодежи сегодня? Молодежи вашей? Всем, не только молодежи, старикам еще поживут немножко. Вот, мы же тоже еще не хотим умирать, чтобы мир был. А вы помните День перемоги 45-го? Ну, а как же? Ну, таке свято, то мій другий день народження. Бомби рвалися. Радом засипали землею, і ранений, і контужений, все, а остався живий. До мій день народження другий, як сказали, победу. А це де ви зустрічали День перемоги? На річці Одер, за 90 кілометрів від Берліна. Скільки вам років на той момент? Мені вже було 19 років. А у вас багато стільки медалів, орденів? Ага. 6 орденів, ну і тут жменя медалей. Святкова програма Дня перемоги розпочалася з зустрічі ветеранів з міським головою. Таке зібрання в теплому колі стало вже доброю традицією в нашому місті. Володимир Москаленко особисто дякував за звитяжний подвиг кожного присутнього в залі ветерана. Міський голова говорив про значення цієї дати, адже день 9 травня назавжди залишиться священним. Він наповнює наші серця водночас і сумом, і радістю. Мабуть, людина до кінця ніколи не зможе усвідомити усієї трагічності цієї війни. Цього дня слова вітання з сивочолим ветераном лунали і від народного депутата України Володимира Арешонкова. Теплі побажання висловив голова Асоціації Рада керівників міста Коростеня Василь Куницький. З нагоди свята до усіх присутніх звернувся і голова Ради ветеранів Володимир Омельянчук. Після зустрічі на усіх ветеранів чекали вже традиційні 100 грамів. Сьогодні цих сивочолих дідусів та бабусь залишилося дуже мало, і вже через декілька років живих свідків часів Другої світової війни можна буде перерахувати на пальцях. Тому сьогодні ми маємо унікальну можливість віддавати шану ще живим ветеранам. Цього дня на одного з ветеранів, а саме Володимира Сингаївського, чекав приємний сюрприз. Таке велике свято, День перемоги, Укрзалізниця прийняла рішення і Володимира Васильовича, Герою соціалістичної праці, ветерана, учасника бойових дій, нагородити таким пам'ятним гарним знаком за заслуги перед Укрзалізницею. Привітання з нагородою пролунали і від колективу Коростенської дирекції залізничних перевезень. Володимиру Васильовичу побажали довгих років життя та і надалі виховувати молоде покоління в патріотичному напрямку. До поздоровлень приєднався і народний депутат України Володимир Арешонков. В рамках відзначення Дня перемоги 9 травня проводиться учнівська акція «Парад переможців. Пам'ятаємо, шануємо, гордимось». Школярі кожного навчального закладу в святковій колоні несуть портрети своїх дідусів та прадідусів, видатних земляків, які брали участь у Другій світовій війні.
Це ученик нашої школи, він її закінчив, він був комсоргом 37-ї школи, зараз вона 7-ї вже. Це ветеран війни. Що ви про нього знаєте? Буквально декілька слів. Ну, те, що він навчався в нашій школі, він випускник, те, що він ветеран і герой України. Чий портрет ви тримаєте в руках? Портрет Косаченка Петра Костянтиновича – це випускник 7-ї школи і герой Радянського Союзу. На вашу думку, такі акції потрібні, от, яка сьогодні проходить? Я вважаю, що, звичайно, потрібні, тому що ми повинні пам'ятати своїх героїв і цінувати те, що люди, які родились в нашій батьківщині, були справді героями, їх потрібно пам'ятати. Це портрет Щербакової Варвари Майсеївни. Вона була авіарадистом і брала участь у Великій Вітчизняній війні. Я вважаю, що такі акції на даний момент відіграють важливу роль у нашому житті, адже ветеранів з кожним роком стає все менше і менше, і тому потрібно вшановувати їхню пам'ять. Це мій прадідусь, він військовослужбовець, народився в Харкові, воював під Сталінградом, там і загинув. А я дуже пишаюся і пишається вся моя родина, що в нас в сім'ї є така людина, яка захищала свою батьківщину. Я тримаю в руках портрет матері нашої бувшої директорки школи. Так, хто вона? Це Ускопова Ксенія Петрівна, яка пройшла всю війну. Шлях був складним, адже була війна. І вона там допомагала своїм бійцям. Чому ти береш участь от у такій акції сьогодні? Наскільки така акція важлива? Ну, важлива тим, щоб пам'ятати наших героїв, тих, хто допомагав визволяти нашу країну. Адже без них не було б і нас, напевно. Далі відбулося проходження колони для урочистого покладання квітів до пам'ятників обелісків братських могил. Летять роки, а пам'ять не зітреться. Шемить від луння давньої грози. 9 травня приросло до серця, як вічне свято радості й сльози. При орденах йдуть ветерани знову, довіщо вогню звертає люд. Бо в нашій незалежності, братове, є й перемоги давнішні салют. Перемога, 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 хоч і болем обмивалася дорога. Та вона прийшла до нас, прийшла, відділивши правду мужності от зла. Перемога, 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 не забудемо нічого і нікого. Не забудемо ніколи і ніде, цей перфований у нашу долю день. Цього дня біля Поклонного Христа в Парку культури та відпочинку імені Миколи Островського була проведена молитвена літургія за жертвами Другої світової війни та за мир і злагоду в Україні. Ми повинні до скінчання віку пам'ятати, що люди терпіли, як страдали, чим пожертвували ради нашого спасіння. І пусть Бог дар здравия тем, кто остался, и упокоит их души, кто отдал свои жизни. Поэтому сегодня, дорогие братья и сестры, пусть Господь укрепляет нас в наших добрых делах на благо нашего Отечества. Об 11 годині розпочалася урочиста частина свята під назвою «Перемога, свята перемога». До усіх ветеранів, користенців та гостей міста звернувся міський голова Володимир Москаленко. Ми вже нащадки ветеранів Великої Вітчизняної війни, славимо сьогодні переможців, тих, хто завоював гарний день, гарне сонце, гарне майбутнє, тих, хто переміг цій страшній війні,
хто відбудував нашу державу, хто зробив її величною, знаною на всей світ. Дорогі ветерани, дорогі коростенці, я щиро вас вітаю з цим величним, великим, світлим, самим гарним святом, святом перемоги. Всім зичу добра, здоров'я, натхнення і довго бути і працювати, і жити в нашій коростенській громаді. На урочистій частині хвилиною мовчання вшанували усіх тих, хто не повернувся з поля бою, хто віддав своє життя за наше сьогоднішнє мирне небо, а також згадали усіх тих ветеранів, які не дожили до цього дня. Виступаючи, низько вклонялися за звитяжний подвиг кожного ветерана, дякували за перемогу та за мирне небо над головою. Сьогодні надзвичайно величний, світлий і день, і велике свято в цілому в державі. І в нашому рідному місті. Це свято було, воно є і воно буде в нашому рідному місті. І ми будемо низько вклонятись і вшановувати тих, хто загинув і віддав своє життя за нас і з вами. Дорогі ветерани, шановні коростенці, я хочу побажати всім міцного здоров'я, енергії життєвої, великого оптимізму, віри в те, що обов'язково буде у нас мир, злагода, спокій, добробут і любов. Я нам усім цього бажаю. З великим святом, з Днем перемоги! Цього дня дуже багато говорили про наших хлопців, які беруть участь в антитерористичній операції на сході країни, про їх мужність та героїзм. Саме за ці якості указом президента України було присвоєно медалі захисника вітчизни двом коростенцям – Артему Тимошенку та Олегу Майнаровичу. Також Олег Миколаєвич був нагороджений орденом за мужність 3-го ступеня. Вітаємо наших сучасних героїв! На урочистій частині зворушливим був виступ і одного з ветеранів Другої світової війни, а саме Миколи Кравчука, який зачитав вірш. Війна була тяжело всьому нашому народу, і від солдата до генерала на найбільше досталось моєму брату. Ой, досталось, много їх там уже осталось. А як живеш, щастий ветеран? Постарів я і больного, і не хватає немного для подлечення ран. Уж больно дороге лікарство зробило нам государство. Ми вже постаріли і больні, але слава Богу, поки що живі є. Я ще думаю, мечтаю на слідній год дождати дій перемоги і прийти на парад. Наверно, вже на врага. Вже стукнуло 71. Но слава Богу, я ще не один. Ось скільки ще наших трошки є. Протягом усього святкового дня коростенці, гості міста насолоджувалися концертною програмою, яка була підготовлена саме до святкування Дня Перемоги. Ну, а ми вирішили поспілкуватися зі школярами та дізнатися, що вони знають про 9 травня та які знання мають про Другу світову війну. Що взагалі знаєте про День Перемоги? День Перемоги – це тоді, коли українці вони перемогли німців і стало в нас мир і шана в Україні. А що це за війна була? Коли розпочалася? Це в 1942-му. 1939-му і закінчила 1945-му. Так, а кого вітають сьогодні? Ветеранів війни, ті, які вижили. А на жаль, не всі вижили. Вони нас роки. Захищали і зробили мир на нашій землі в наші часи. Що ви знаєте про День Перемоги? Що це за день? Це день, коли люди вшановують пам'ять воїнів, які воювали. Захищали вітчизну. І на яке ви свято сьогодні зібралися? На 9 травня, День Перемоги. Це був дуже тяжкий день. Люди потратили багато своїх сил, щоб здобути людям перемогу. Щоб ми зараз жили в мирі. Так, а ви вітаєте ветеранів? До яких ветеранів ходили напередодні 9 травня? Ходили, відвідували? Так, ми ходили. Куди? Коли? Ми ходили в п'ятницю на воєнному городку до... Боже, як його звати?
Макаренко Максима. Що б хотіли побажати сьогодні всім ветеранам? Побажати миру, щоб вони не хворіли, довговіччя. Ветеранам хочу побажати, щоб дуже крепкого здоров'я. Хочемо їм подякувати за все, що вони для нас зробили. І що вони зробили мир на нашій землі. І що ми зараз тут ходимо, живемо, що я утягнена. І щоб вони, щоб вони ще багато років жили. Чи ще щоб ми прожили ще, так? Ну, в 2017-му і ще в надальніх роках могли їх ще привітати з Днем Перемоги. Що б слово хотіли побажати ветеранам? Здоров'я. Здоров'я. Міцного здоров'я, щоб вони більше ніколи не побачили війни. І ще довго-довго прожили. Щастя. Вітаємо всіх ветеранів з Днем Перемоги. Творчі об'єднання «Користень телебачення» приєднуються до усіх поздоровлень та вітань, які лунали цього дня, та бажаємо кожному ветерану зустріти ще не один День Перемоги.